Як маєш на ім'я? Я там Данів, а ти? Я там Артем. Іле маєш лад? Мам 6 лад, а ти? Теж мам 6 лад. Чи можеш тобі награти пілку ножну? Так, ставай на брамця. Єй, салівам коло! Честь. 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 Як маєш на ім'я? Як маєш на ім'я? Єстем Даніл, а ти? Єстем Даніл, а ти? Єстем Артем. Єстем Артем. Іле маєш лад? Іле маєш лад? Мам 6 лад, а ти? Мам 6 лад, а ти? Теж мам 6 лад. Теж мам 6 лад. Чи можеш тобі награти пілку ножну? Чи можеш з тобою заграть в пілку ножну? Так, ставай на брамце. Так, стань на брамце. Єй, стрілям гола! О, стрілям гола!